партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! Тернопільської погоди час. Тиждень потішив і сонцем, і дощами, та кожного дня нерозлучні ми з вами. Не налякали нас хмаринки, не розігнали дощу краплинки. Прогноз погоди готовий. Тернополяни розказують знову. 17 серпня по області буде хмарно, без опадів. Вітер слабкий. Температура повітря вночі 8-13 градусів тепла. Вдень від 22 до 27 градусів вище нуля. Така ж погода чекає і на тернополян. 17 серпня по місту буде хмарно, без опадів. Вітер слабкий. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла. Вдень від 23 до 25 градусів вище нуля. Я ж прощаюся з вами, бажаю вихідних з піснями, посмішками щирими і настроєм хороший, ну і можна трохи грошей. З вами була Оля Савуляк. До наступної зустрічі. Па-па! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.